Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 45 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы по обсуждаемой нами теме. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Ну а поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Ваша поддержка помогает нам продолжать нашу работу на информационном фронте. А этот блок я бы хотела начать со следующих информационных сообщений. Временная поверенная в делах Соединенных Штатов Америки в Украине Кристина Квин на форуме экспертной сети Крымской платформы указала на то, что мир не должен забывать о российской аннексии Крыма. По ее словам, США продолжат использовать санкционную политику в отношении России. Ее цитируют наши корреспонденты. Давайте послушаем. США наполягають на тому, що анексія Криму – це великий злочин, про який не можна забувати. Росія намагається показати, що Крим – це частина Російської Федерації, але США ніколи не визнають нелегальну окупацію Кримського півострова. Однак заяв про це недостатньо. Порушення прав людини в Криму тривають. Ті, хто в цьому винен, повинні понести відповідальність. Посол Великобритании в Украине Мелинда Симмонс также считает, что мировое сообщество должно продолжать давление на Россию из-за аннексии Крыма. Об этом она также заявила, выступая на форуме экспертной сети Крымской платформы. Подробнее в ее цитате. Зараз потрібно продовжувати міжнародний тиск на Росію за її дії в 2014 році і за те, що відбувається в Криму з того часу. Незаконна анексія Криму поставила значні виклики перед Україною і перед загальною системою євроатлантичної безпеки. Міжнародне співтовариство має продовжувати протистояти цим викликам. Ми повинні показати Росії, що не терпітимемо її кричущої неповаги до міжнародного порядку. Сегодня еще два государства подтвердили участие в саммите Крымской платформы. Теперь их 33. Об этом в своем твиттер сообщил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Давайте его послушаем. Сьогодні отримали ще одне підтвердження. Плюс один президент приїде до Києва на установчий саміт Кримської платформи. Загальна кількість учасників зросла до 33. Крымская платформа предусматривает выработку стратегического видения относительно деоккупации Крыма и консолидацию международных ресурсов для освобождения полуострова. Об этом заявила первый заместитель министра иностранных дел Украины Эминя Джипар, открывая учредительный форум экспертной сети Крымской платформы. В частности, очерчивая задачи Крымской платформы, Джипар отметила, это стратегическое видение, оно у нас появилось, когда мы приняли как государство стратегию деоккупации и реинтеграции Крыма. Теперь наши усилия вокруг консолидации международных ресурсов, международного внимания, национального внимания, мы искренне верим, что только такой подход может привести к синергии. Первый заместитель также проинформировала, что на саммит Крымской платформы будет делегирован человек, который озвучит идеи экспертной сети. Также на саммите слово будут иметь представители гражданского общества, подчеркнула она. С нами сейчас на прямой связи Григорий Перепелица, политолог, директор Института внешнеполитических исследований. Пане Григорію, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. На ваш взгляд, насколько эффективной будет работа Крымской платформы? От чего будет зависеть ее эффективность в первую очередь? Очевидно, що готуються відповідні передумови, щоб ця робота була ефективною. І я скажу, що в цьому сенсі Кримська платформа є однією з найбільш конструктивних і просунутих проєктів по деокупації Криму. І це, власне, заслуга Зеленського, пані Джапарова і в цілому Міністерства закордонних справ. Тому що, незважаючи на те, що пройшло вже майже 6 років
після окупації Росією Крима, в силу того, що проблема окупації Криму була відділена від окупації Донбасу, про Крим почали забувати. І всі ці роки у нас не було зрозумілої і, головне, конструктивної стратегії деокупації Криму. Сьогодні президент Зеленський об'єднав ці дві проблеми в одну, як проблему не просто анексії чи окупації Криму, а як проблему російсько-української війни. І таким чином Росія в цьому сенсі вже постає не як країна, яка анексувала Крим, а як країна, як агресор. Країна, як воююча сторона у цій війні. А це вже значно більша міжнародна кримінальна відповідальність і міжнародна увага. І от якраз кримська стратегія, вона і спрямована на те, щоб зробити цю проблему не просто локальною проблемою України, а щоб зробити цю проблему міжнародною, щоб робити це міжнародною проблемою. А щоб про це не забували ні в ООН, ні в інших міжнародних організаціях, щоб про це не забувала міжнародна спільнота. І таким чином Кримська платформа, в чому її перевага, що вона дає можливість консолідувати цю міжнародну спільноту. А есть ли у нас сегодня стратегическое видение того, каким образом мы возвращаем Крым, к примеру? Увидели ли вы это в стратегии деоккупации Крыма, которую представили совсем недавно в Совете национальной безопасности и обороны Украины? Так, я бачу конструктив, тому що ця стратегія побудована на врахуванні реальності. А, на жаль, реальність така, що у нас дуже мало шансів повернути Крим там в короткостроковий і середньостроковий період. Тому це дорожня карта на довгу перспективу, я би сказав. І виходячи з тих умов, які сьогодні є, ця стратегія якраз і передбачає ті пріоритети, і ті напрямки діяльності України по деокупації Криму. І мова йде не тільки про деокупацію самого півострову, а мова йде про зняття морської блокади Росії як в Азовському, в Керченській протоці, так і в Східному Чорномор'ї. І Росія ж окупувала не тільки сухопутів Криму, а й нашу морську економічну зону. І зараз займається грабіжництвом цих мінеральних ресурсів в економічній зоні. Тобто, щоб ми розуміли, Кримська платформа – це не тільки відносно повернення кримських татар і наших громадян. Кримська платформа – це платформа для зміцнення чорноморської безпеки в цілому. Скажите, а зависит ли эффективность платформы от участников этого саммита, который должен пройти уже 23 августа, а именно тех, кто будет представлять свою страну на саммите Крымской платформы? Я почему задаю этот вопрос? Потому что до этого со Соединенных Штатов Америки ждали Джозефа Байдена. Если не приедет президент, ждали госсекретаря США Энтони Блинкена, ну или вице-президента Камалу Харриса. Совсем недавно стало известно, что Соединенные Штаты Америки на саммите будет представлять министр транспорта Пит Бутиджич. Насколько это хорошее представительство и, в принципе, зависит ли от этого эффективность Крымской платформы? В цілому, безумовно, чим вище статус, чим вище рівень представника, тим більше вага самої цієї платформи. Це однозначно. Але те, що приїжджає один з міністрів, скажімо, уряду Сполучених Штатів Америки, це говорить про те, що, на жаль, для нової адміністрації президента Байдена це питання не стоїть як першочерговий стратегічний пріоритет. Тому що у нього сьогодні більше проблем глобального характеру, ніж ця проблема, як сприймається Білим домом сьогодні. І це теж реальність, яка, на жаль, не грає на нашому.
Президент Украины Владимир Зеленский убежден в том, что Российская Федерация со своей стороны будет жалеть через принятое решение относительно оккупации. По мнению президента, соответствующий поступок привел к ухудшению отношений между народами. Я предлагаю пану Григорию вместе послушать цитату президента и вернуться к нашей беседе. Вибачте мене за такі словосполучення, але російська історія ще оплакуватиме свої ж кроки і рішення щодо Криму. Чому я кажу зараз Крим, а не Донбас? У Донбасу не менша рана, навіть більша, глибша, загиблих набагато більше, набагато, тисячі людей. Также президент Украины Владимир Зеленский отреагировал на то, что Россия привлекает жителей оккупированного Донбасса к своим выборам. По словам главы государства, это похоже на рабство. Вот его цитата. Вибори в Держдуму. Українців з цими паспортами вони саджають в автобуси, примушують голосувати. Це рабство якесь. Але, як показує історія, зазвичай такі кроки історія змиває, як після дощу. Все це пройде. Пане Григорию, президент превращается в такого ястреба в своей риторике. Что поменялось? Помінялось те, що після такої миротворчої позиції, так, яка була розрахована на гуманність, там на якісь моральні орієнтири, так, на міжнародне право, ці роки реальної війни з Росією показали, що Росію це не турбує. І тому знову ми маємо представити цю всю ситуацію не як мирна там анексія, а як війна. На жаль, ми не визнали це з самого початку, що ми знаходимося в стані війни. А змалювали це як внутрішній конфлікт. На цьому, власне, і була відокремлена проблема окупації Криму від Донбасу. Таким чином, Росія в цій ситуації виявилась посередині. І вона не несла належної кримінальної відповідальності. Якби ми це визнали, що Росія є воюючою стороною, і, на жаль, що це війна, то Росія внесла кримінальну відповідальність. І те, про що сказав Зеленський, це класичні кримінальні злочини, які мають розглядатись Міжнародним кримінальним судом. Ну, оскільки ми не визнаємо війни, що ми в стані війни, на жаль, з Росією, що ми жертви агресії, тому і нема підстав трактувати таким чином, що це воєнний злочин. А це воєнний злочин, тому що є Женевські конвенції, Гаазькі конвенції, які говорять, що населення не можна насильно заставляти приймати громадянство країни-окупанта, що вони не можуть служити в Збройних силах, що вони не повинні служити в окупаційній адміністрації, що їх права не повинні порушуватись країною-окупантом. Це все є цілий комплекс воєнних злочинів, які ми так і маємо оцінити. Що стосується те, про що сказав Зеленський, що Росія пожаліє, так, колись вона може пожаліє. А вона пожаліє після того, як отримає нищівну воєнну поразку. Від кого вона отримає? Це велике питання. Але поки вона відчуває себе переможецею, вона не жаліє. І Крим для неї економічно, він їй не потрібен. Не потрібні люди, які там живуть. Їй потрібен Крим як геостратегічна позиція для геополітичного наступу на Захід. Так, розширення своєї сфери впливу. І в цьому сенсі Крим має для Росії виключно воєнне значення. Коли він перестане мати таке значення, він дійсно буде не потрібен Росії. А де Росія може цю воєнну поразку отримати? Чи може бути це Донбас? Ну, важко сказати. Розумієте? Якщо ми говоримо про Донбас, то тоді ми маємо говорити і чітко усвідомлювати, що територію на Донбасі ми ніякими дипломатичними засобами ніколи не повернемо. Тому що території повертаються тільки у військовий спосіб. Але для цього президент має сказати цю правду. І має готувати Збройні сили не тільки для охорони лінії розмежування,
а її сьогодні інакше як лінія розмежування, а не фронт називають. Тоді ми маємо застосовувати симетричні засоби і приступати від пасивної охорони до активної оборони, щоб противна сторона несла втрати, щоб для неї цей Донбас став важким. Тільки тоді Росія буде на це реагувати і, можливо, йти на певні дипломатичні поступи. А оскільки цього немає, то і поступок, і прогресу на Донбасі ніякого немає. И очевидно, но при этом президент Украины Зеленский настаивает на необходимости проведения очередного саммита Нормандской четверки, встречи с Путиным и так далее. В чем тогда смысл такой встречи? Ну, а я хочу задати вашим телеглядачам питання. А що, хіба був якийсь сенс, починаючи встановлення нормандського формату з переговорів, з Мінської угоди від 2015 року? Ну, разве что гуманитарные вопросы в виде обмена пленными и так далее могли решаться в рамках такого формата. Гуманітарні питання вирішуються в будь-якій війні. І вони не вирішуються не в рамках нормандського формату, а в рамках бойових командирів, які ведуть бойові дії, мають втрати, і вони мають комунікувати між собою. І це відбувається при будь-яких бойових діях, в тому числі і обмін полонених. Угу. То есть разговаривать с Путиным смысла нет? Ну, дивіться, яка ситуація зараз? Ситуація така, що нормандський формат нам нічого не дасть. Більше того, ви ж бачили, яку позицію зайняла Ангела Меркель. Вона зайняла виключно російську позицію. Те ж саме натякає на таку позицію і Макрон, що давайте виконуйте політичну угоду і не згадують про безпекову частину Мінських угод. А чому зараз, якщо Путін до цього був категорично проти, щоб американська сторона приєдналась до нормандського формату, то чому зараз він підтримує? Тому що він отримав від Байдена на Женевській зустрічі мовчазну згоду на те, що має реалізовуватися Мінські угоди на умовах Росії. І тому Меркель сказала Зеленському під час його візиту в Берлін: виконуйте план Штайнмаєра. А що значить виконуйте план Штайнмаєра без безпекової частини? Це значить проводьте вибори. Так. Є там умови, нема там, проводьте вибори. А тим більше, що зараз 700 чоловік вже паспортизовано. На якому законодавстві ви будете проводити, якщо там половина російських громадян? Тільки на умовах російського законодавства. Як іноземні громадяни можуть голосувати за українськими законами? Це нонсенс. Тому Росія вже знищила ці Мінські угоды. Пане Григорий, ну в таком случае мы ведь можем не обращать внимания на то, что говорит Ангела Меркель, тем более, что буквально через несколько месяцев она уходит на пенсию, а формулу Штайнмайера мы можем и не выполнять, разве нет? Мы же субъектное государство, мы же демократическое государство. Даже если будет вынесена в парламент формула Штайнмайера о внесении изменений в украинское законодательство и так далее, парламент ведь может не проголосовать, и кто нам что скажет? Ні, нам нічого не скажуть, але ніякого просування не буде. Росія потім буде заявляти, що там наші російські громадяни, чому вони будуть голосувати за українським законодавством. Ну і дійсно це нонсенс. Но получается, в таком случае вот нынешний статус-кво, его сохранение наиболее выгодно сейчас для нас? Ну, бачите, якби був статус-кво. Ну, статус-кво немає. Росія проводить паспортизацію, і вона сама руйнує Мінські угоди. Уже статус-кво після такої паспортизації не існує, на жаль. Тому і нормандський формат – це буде зустріч, коли навіть якщо приєднається американська, Байден, то це буде гра трьох в одні ворота проти одного Зеленського. Сьогодні геополітична ситуація змінилась кардинально. І ми бачимо, що вже питання ставиться про розподіл сфер впливу в Європі. Північний потік-2 рішення, це все підтверджує, що
вибудовується геополітична вісь Москва, Берлін, Париж. А могла бы Украина, на ваш взгляд, возглавить союз стран новой Европы и создать некую коалицию со странами Польши, Балтии, тех стран, которые не поддерживают строительство Северного потока-2, даже те, которые являются странами, которые хотят и вступить в Европейский Союз? Я говорю о Грузии, возможно, Молдова. Ну так Україна активно це й робить. Зеленський запроваджує такий напрямок зовнішньої політики. І ми бачимо по активності наших українсько-литовських стосунків, українсько-польських. Люблінський трикутник – це прекрасний приклад такої регіональної конфігурації. Тому що цей Люблінський трикутник побудований в тому числі і на безпекових питаннях, тому що не тільки Україна зіткається з безпосередньою воєнною загрозою Росії, але й країни Балтії, і Польща, і всі сусіди Росії в Європі. Тому, безумовно, це правильний крок. Якщо ми втрачаємо, власне, цих наших глобальних стратегічних партнерів, хоча не всіх, ви щойно привели позицію Британії. Британія готова підтримувати нас навіть у цих, власне, регіональних союзних конфігурацій. І тому Україна якраз цим шляхом, як ви сказали, і має. І цим самим Україна буде збільшувати свою геополітичну і міжнародну вагу, збільшувати свою міжнародну суб'єктність. І з нею будуть більше реагуватись, а не торгувати її інтереси. Пане Григорию, а вот такой еще вопрос. Известно, что 30 августа президент Украины Владимир Зеленский уже летит в Вашингтон. И сегодня вернулись с Вашингтона Дмитрий Кулеба и глава вице-президента Андрей Ермак, которые ездили туда для того, чтобы подготовить этот визит. Насколько он будет эффективен, на ваш взгляд? Каких-то прорывных решений, двухсторонних соглашений мы можем увидеть по результатам переговоров двух президентов США и Украины? Ну, бачите, українська сторона покладається, як вона і раніше покладалась, найбільшою мірою на Сполучені Штати Америки. Так, на підтримку НАТО. Але сьогодні ситуація міняється. На жаль, ми бачимо втрату Сполученими Штатами Америки глобального лідерства і глобального домінування. І це почалось не за Байдена, це почалось раніше, це почалось з Обами і так далі. І місія Байдена сьогодні полягає в тому, щоб утримати США на цьому олімпі глобального лідерства, тому що Китай піджимав. Китай став глобальним конкурентом, тому для США більше всього важливо стримати Китай. Тому заради цього він йде на зближення з Росією. Байден. А якщо він йде на зближення з Росією, він має рахувати з її інтересами. А який головний інтерес у Росії? Це Україна. Віддайте нам Україну, віддайте нам цю сферу впливу. І ми бачимо, що така мовчазна згода вже мається. Наскільки вона глибоко піде, ми ще подивимося. Тому для Байдена Україна має третєрозрядне значення. Перше значення вона має для неї має Росія, консолідація євроатлантичної спільноти для того, щоб відстояти демократичні інтереси і, власне, зберегти оце американське домінування. І це хибна позиція Білого Дому, тому що якщо він заявляє, що ми захищаємо демократію, то вибачте, яка в Росії демократія? Як в такому випадку авторитарна чи зараз тоталітарна Росія може бути союзником США в стриманні Китаю? Китай для Росії – це природний союзник про повалення Америки. От цим розкладом і визначається, що тепер уже для американської адміністрації Україна вже не є таким важливим стратегічним партнером в геополітичному вимірі. Тому що вони вивели війська з Афганістану, вони йдуть з важливих стратегічних регіонів. І цей вакуум заповняє Росія. І тому вони з цією ситуацією рахуються. Більше рахуються, ніж рахуються з Україною і з її інтересами.
Зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Григорію. Спасибо большое, що наше время і підключились к нам в ефір. Григорій Перепеліця був з нами на прямому зв'язку, політолог, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. А зараз до нашого ефіру приєднується журналіст Лариса Волошина. Пані Лариса, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаем, алейкум ассалям. Вот с паном Григорием Перепелицей сейчас как раз говорили о предстоящем визите президента Украины Зеленского в Вашингтон. Вот постфактум соглашения США и Германии относительно Северного потока-2, постфактум Крымской платформы, которая пройдет 23 августа. Что может нам дать этот визит? Каковы ваши ожидания? Я слышала частично ваш разговор с господином Перепелицей. Частично я согласна в тех трендах, которые он обозначил. Это осознанный отказ Соединенных Штатов от мирового лидерства. То есть, с одной стороны, они претендуют на него, но с другой стороны, они ищут новые формы, прекрасно понимая, что консолидируется образ, такой вот пояс недемократических государств. Это союз Китая, это союз, безусловно, Российской Федерации. Но есть нюансы, потому что эти тренды, мы должны понимать, что решение вопроса Крыма, вообще сам по себе вопрос статуса Крыма, который поставила Россия оккупацией, он может быть решен только одним способом. Одним, никакого другого способа нет. Это вопрос международных переговоров. В рамках либо существующего международного права, то есть я говорю, что рано или поздно у мира возникнет необходимость решить этот вопрос окончательно. И тогда возникнут новые международные переговоры. С участием, конечно, Российской Федерации, Украины и каких-то других посредников. Сегодня мы не знаем, кто это будет. Возможно, это будут Соединенные Штаты, скорее всего. Будет ли это Евросоюз, тоже непонятно, потому что мы не знаем, сохранится ли Евросоюз. Мы не понимаем, сохранится ли НАТО, например, потому что мы видим, что гибридная агрессия Беларуси против России сейчас приводит к тому, что НАТО абсолютно бессильно противодействовать вот подобным методам, которые используются против Литвы. Все это понятно. Но решение вопроса Крыма будет решаться на международных переговорах. Либо в рамках существующего международного права произойдет к ним возвращение, либо в рамках какого-то нового международного права, как последствия Третьей мировой гибридной войны. Ну, по аналогии, я могу привести вам аналогию, например, встречи в Ялте, когда был тремя странами-победительницами, Британией, Соединенными Штатами и Советским Союзом, был разделен мир. Это было новое право, новая система, которая возникла после уничтожения Лиги наций. Мы не знаем, сохранится ли он, но в любом случае переговоры будут. Вот это мы должны понимать. И в рамках этих переговоров Украина должна прийти туда, во-первых, субъектной, то есть иметь возможность говорить за себя. Во-вторых, и это было очень интересно, потому что я вчера была на Форсайте, подготовки к Крымской платформе, это в рамках Кабинета министров, это было очень интересно, когда эксперты, представители МЗС, общественники, профессура, когда из многих факторов того, каким мы видим Крым в 2050 году и что самое существенное повлияет на то, каким будет выглядеть Крым в 50-м году, из многих экологических проблем, экономических проблем, кстати, военных, кстати, Китая и его фактора, из многих факторов большинство экспертов, все, в общем-то, сошлись к тому, что в 50-м году то, как будет выглядеть Крым, зависит от того, будут ли иметь на моменты оккупации Украина международную субъектность и будет ли иметь политическую субъектность крымско-татарский народ. Фактор крымско-татарского народа выделили все. Это было очень показательно для меня, потому что, смотрите, что я заметила в рамках этого обсуждения. Так. Это важно, потому что, во-первых, когда наша группа работала над разработкой сценария, когда Украина приходит к международным переговорам по статусу Крыма в субъектной форме, то есть она принимает участие в этих переговорах и имеет право принять решение, а крымские татары субъектность не имеют. И большинство экспертов стали говорить о том, что это невозможно. Потому что как это крымские татары потеряли субъектность? Они всегда субъектны, они все равно будут что-то говорить, они все равно будут к чему-то стремиться. То есть это вот невозможный сценарий. И в этом огромная ошибка. Это тот мыслевирус, которым заражено сегодня украинское общество. Потому что на самом деле, с точки зрения определений, классических определений субъектности, субъектность — это понимание
и возможность реализации человеком, группой, государством и так далее своих реальных возможностей в рамках поставленных задач в наявной ситуации. То есть понимаете, в чем суть? Крымские татары и их голос, и их протест каждый раз, и их попытка влиять на любое решение, принятое по Крыму, это не субъектность крымских татар. Они не имеют возможности принять законодательное решение по Крыму. Это их борьба за субъектность. Поэтому сценарий, где Украина может принять решение по Крыму, и мы не знаем, каким будет это решение, но крымские татары могут только бороться за свою субъектность, они ее не имеют, это сценарий сегодняшнего дня. Я заметила эту ошибку. Это было очень интересно. Такое ощущение, что большинство экспертов, понимая значение крымско-татарского народа, не осознают, в каких условиях происходит эта борьба. Что это огромное унижение для украинского государства, когда на протяжении 30 лет коренной народ не имеет возможность влиять на принятие решения своей исторической родины. И да, действительно возникает огромная опасность, когда Украина... Пани Лариса, о каких экспертах идет речь? Это эксперты различных организаций, гражданских организаций, научных организаций Украины, либо есть международные какие-то эксперты? Там были украинские эксперты, мы разрабатывали сценарии, которые пойдут на стол для президента, приехавших на эту платформу, и для западных политиков. И вот я просто поняла, что есть огромное непонимание вообще того, что все понимают значение крымско-татарского народа, но мало кто понимает положение крымско-татарского народа в украинском государстве. Что принятие закона о коренном народе и так далее, этого недостаточно, потому что крымские татары не могут влиять впрямую законодательно, они не имеют этого права на решение по Крыму. И вот когда мы подойдем к моменту переговоров, они неминуемо будут, я повторяю, они будут в рамках существующего права или нового. Украина, возможно, может принимать решения и что-то соглашаться на что-то, в каком она будет положении, проигравшим или выигравшим, какие у них будут союзники, мы не знаем. Но крымские татары к этому моменту, если они сегодня не получат вот эту субъектность, к сожалению, понимаете, не смогут участвовать в этих переговорах. И это вот то, что единственное и самое основное повлияет на то, каким будет выглядеть Крым через 30 лет. Вот это было для меня таким серьезным открытием. Поэтому мы говорим о том, и это очень интересно, когда в результате, когда это стало понятно, большинство экспертов просто сошлись на мысли, что право крымско-татарского народа на Крым, автономия — это необходимое условие, которое должно быть реализовано здесь и сейчас. Потому что это позволит крымским татарам, потому что есть еще одна опасность, о которой мы должны говорить. О том, что, давайте представим себе, что эта декупация может произойти, вот эти переговоры, да? Декупация может произойти раньше, но переговоры по Крыму могут произойти действительно лет через 30 или 40, как это было с странами Балтии, включение которых в Советский Союз не было признано западным сообществом, нигде в мире это считалось оккупацией. Но тем не менее, вот эта бесконечная борьба за свои права мы не знаем. Будет ли способно крымско-татарское сообщество, крымско-татарский народ, сохранит ли он эту динамику и способность постоянно бороться за свою субъектность? Вполне возможно, что нет. Потому что условия оккупации могут внести коррективы. Мы не знаем, какой будет Украина, и мы не знаем, каким будет народ, который, возможно, проведет десятилетия в рамках оккупации. Поэтому субъектность должна быть получена сейчас. Вот это такой вывод, который мы определили. И, конечно, мы понимаем, что это не задача, и это не какой-то посыл не Америки, понимаете, не Европе. Это решение, которое должна принять Украина. Вот такое вот резюме. Дякую вам дуже, пані Лариса. Спасибо большое за змістовну відповідь. Лариса Волошина, журналіст, була з нами на прямому зв'язку. А зараз до нашого ефіру приєднується пані Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання. Пані Ганна, вітаємо вас. Вітаю вас також. Да. Пани Ганна, с каждым днем все больше и больше новостей относительно Крымской платформы. Сегодня стало известно, что 33 страны уже выразили свою готовность и приедут на саммит Крымской платформы. Насколько это высокий уровень, насколько это достойный уровень, на ваш взгляд, 33 страны на сегодняшний день? Насправді мені хотілося б бачити хоча б 100 країн, а це ті, якраз які голосували у 2014 році за резолюцію про територіальну цілісність і суверенітет України і не визнали взагалі незаконну спробу анексії Криму.
І тому, очевидно, я хотіла побажати Міністерству закордонних справ України продовжити свої зусилля і, незважаючи на підступність дій Росії, яка зараз шантажує наших партнерів і країн Європейського Союзу, і в Центральної Азії, взагалі, щоб не їхали, не брали участь, чи відтерміновували свої візити, а приїжджали до Києва десь там в вересні, пізніше, але не на Кримську платформу, теж для нас не має бути запорукою. Ще трохи часу є, і ми маємо докласти надзусиль, щоб країн було значно більше. І, зокрема, всі напрацьовані рішення. Я теж вчора брала участь в підготовці документу стратегії «Форсайт Крим-2050», про який говорила пані Лариса Волошина. І дуже добре, що Україна представить ці сценарії. І дуже важливо говорити про суб'єктність, нашу суб'єктність, суб'єктність кримських татар, і щоб це посилювало нас у поверненні Криму. А есть ли сегодня четкое понимание у руководства Украины, каким она видит Крым после деоккупации Крыма? Ну, поки що, ви знаєте, напрацьовується це бачення. Різні звучали версії, ідеї, думки, але дуже добре, що нарешті активно задіяли в рамках і експертного майданчику фахівців, і представники посольств, які теж готують візити високопосадовців своїх країн до Києва на Кримську платформу. І тут я вважаю, що теж важливо задіювати наших партнерів, теж співвідповідальних за відновлення міжнародного права і відновлення територіальної цілісності України и повернення Криму. Также нам известно, что по итогам инаугурационного саммита Крымская платформа будет представлена Крымская декларация, над разработкой которой, я так понимаю, сейчас работают в Министерстве иностранных дел Украины и в постоянном представительстве президента Украины. Вот есть ли у вас информация, что включает в себя декларация Крым по Крыму, что в ней будет прописано, увидим ли мы какие-то четкие механизмы, четкую дорожную карту по деоккупации Крыма, или это будет вот такой очередной рамочный документ? Ну, насправді там є декілька підходів і були спроби підписати навіть більший документ, але ми бачимо, як в деяких наших партнерів, навіть ті, які з Чорноморського регіону, і які мали би бути зацікавлені в тому, щоб Росія не контролювала Чорне море, не продовжувала мілітаризацію, вони якось дуже налякано себе поводять. Але я сподіваюся, що в цій декларації, зокрема, буде чітко зафіксовано позиція України, так само механізми повернення Криму. Плюс ми обговорювали питання економіки, питання довкілля, змін клімату, військові варіанти, сценарії, кіберзагрози, питання демографії і як Росія намагається здійснити заміщення населення Криму і взагалі через репресії, через утиски, питання міжнародно-правових судів, позовів, як асиметрична відповідь. І мені сподобалася одна експертка, яка сказала, що ми сподіваємося, що до 2050-го ми побачимо на лаві підсудних уже весь режим, який давав наказ на окупацію Криму, на вторгнення в Україну. І в цьому зацікавлені міжнародні партнери, тому що, очевидно, в 21 сторіччі порушення Росією міжнародно визнаних кордонів це може надихнути інші країни в інших регіонах чи континентах діяти так само. Тому працюють різні підгрупи, санкційні механізми, які мають бути, таку дорожню карту представлено. Але я вважаю, що тут ключовими є, зокрема, трансатлантична єдність і готовність збільшувати для Путіна, як то скажімо, тягар його агресивних дій, і щоб одного прекрасного дня, коли ми повернемо Крим, навіть, ви знаєте, спілкуючись із українськими музикантами, мені сподобалась Оксана Муха, на запитання: Оксано, а яку пісню ви заспіваєте, коли ми повернемо Крим? І вона сказала, це буде кримсько-татарська пісня. А я кажу, а ви знаєте конкретно вже пісню, знаєте кримсько-татарську мову? Вона каже, ні, Ганно, але я вивчу.
і Ми я їй буду поможемо. співати цю пісню. Да, мы ей поможем в этом вопросе, если понадобится Да. наша помощь. Пани Ганна, как вы считаете, вот насколько визит президента Украины Зеленского постфактум Крымской платформы в США важен? Насправді візит і розмова із стратегічним партнером України, незважаючи на те, що дата 30 серпня недостатньо вдала через те, що не працює Конгрес, але багато залежить, чи вдасться президенту після всіх помилок, прорахунків, певної токсичності, через те, що різні правоохоронні органи України відкривали кримінальні провадження і так далі, перегорнути сторінку і спробувати вийти на новий рівень відносин. І чи вдасться, щоб з'явилася така, знаєте, як кажуть в міжнародних відносинах, між лідерами chemistry, така хімія, коли вони зможуть між собою спілкуватися, піднявши там, обмінявшись там, не знаю, телефонами. Я так спрощую, але все одно кажу, що треба виправляти якісь попередні помилки. Треба чітко зрозуміти, що в Україні зростає незадоволення після Байден-Меркель домовленостей, які суперечать нашим національним інтересам, не відповідають і інтересам США і Європейського Союзу. І тут ми маємо теж зайняти позицію достатньо принципову і знайти ту форму, де ми і аргументи, де ми будемо переконливі для Байдена і використовувати Конгрес і його потенціал незгоди з адміністрацією Байдена для того, щоб переглянути це рішення. А что может предложить Украина Соединенным Штатам Америки в обмен на Северный поток-2? Ну, я вважаю, що Україна Сполученим Штатам Америки, які підписували Будапештський меморандум, не повинна зараз взагалі йти в риторику торгів чи обміну і так далі. Україна – це демократія в дії. Коли Байден говорить, що America is back, Америка повертається, то, зважаючи на ті події, які відбуваються в Білорусі, в Російській Федерації, подивіться в різних регіонах Росії, Якутія, Поволжя, 6 республік Дель-Уралу, що відбувається? Загроза Китаю. Тому, очевидно, для США успіх України може стати таким, скажімо, надихаючим успіхом зовнішньої політики, яких давно в Сполучених Штатів Америки не було. Плюс є, звісно, питання економіки, інвестицій, питання роботи і співпраці в секторі безпеки і обороноздатності. І Сполучені Штати Америки розуміють, що ми маємо унікальний досвід протидії і кібератакам, загрозам. І тут ми є їхнім партнером в протидії цим гібридним загрозам демократії, коли авторитарні режими тестують, апробують. І тут я вважаю, що не просто питання, що ми хочемо взамін, тому що Росія є абсолютно договоронездатною. І це не питання торгів, це питання принципів, це питання цінностей. І на цьому ми маємо наполягати. Дякую вам дуже, пані Ганна. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. Ганна Гопко, народный депутат Украины 8-го скликання, была с нами на прямом зв'язку. Вот прошла следующая новость, которую я бы хотела зачитать. Глава Министерства иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба объяснил формат Крымской платформы. Он рассказал, как пройдет мероприятие. Учредительный саммит Крымской платформы состоится 23 августа в Киеве в конференц-центре Парковый. Название выбрано не случайно. Это будет именно саммит глав государств, правительств, парламентов и руководств международных организаций, сообщил Кулеба. Будет официальная часть, где выступит президент Украины, глава Верховной Рады, премьер-министр, глава иностранных делегаций, лидер крымстарского народа и представители экспертной сети Крымской платформы. Это не будет встреча, чтобы просто сделать политические заявления. Все серьезнее. Страны-основательницы Крымской платформы создадут действенные международный механизм и примут совместную декларацию участников международной Крымской платформы, как мы ее называем между собой в быту, Крымскую декларацию, сообщил Кулеба. Зеленский вместе с главами иностранных делегаций посетит офис Крымской платформы. Во второй части саммита состоится 4 тематические панели. Первое – непризнание попытки аннексии Крыма. Второе – милитаризация Азово-Черноморского региона. Третье – пути реинтеграции Крыма через права человека и устойчивое развитие. Четвертое – восстановление прав
крымско-татарского народа. Я напомню, что сегодня стало известно, что участие в саммите Крымской платформы подтвердили уже 33 страны. Мы прерываемся буквально на 5 минут, небольшой перерыв. Далее вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Не переключайтесь, оставайтесь с первым крымско-татарским телеканалом АТР. Коруш Кенджи Архадашлар.